Цьогоріч Україна завдаватиме удари по Росії, у тому числі вглиб території. Про це сказав начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю виданню ABC News. Крим – це територія України, тому ми можемо застосовувати будь-яку зброю, уточнив Буданов. 3 січня новий глава МЗС Ізраїлю Елі Коен проведе першу за час повномасштабної війни в Україні розмову з представниками Російської Федерації. Про це пише видання «Харец». У російсько-українському питанні ми одне зробимо напевно. Ми менше говоритимемо публічно, заявив Коен. Екс-посол США в НАТО Курт Волкер розповів, що новий трибунал ООН буде важко створити через право вето Росії в організації. Тож, пояснив Волкер, потрібен спеціальний трибунал, і це має бути зроблено без Росії. Створення таких умов схоже на те, що було зроблено з Нюрнберзьким процесом, передає телеканал «Еспресо».